І правоохоронних органів посилити роботу щодо забезпечення громадського порядку, охорони прав та свобод громадян, захисту об'єктів, які забезпечать стабільну життєдіяльність міста. Взяти під особистий контроль охорону громадського порядку в приміщеннях виборчих дільниць і залучення добровольних цивільних природних дружин та округу. Лише вищим шляхом налагодження цивілізованого суспільного діалогу необхідно дотримати законів усіма представниками органів влади і інститути громадського суспільства і кожним громадянином. Зокрема, ми можемо досягнути відновлення стабільності та злагоди в державі досягти тієї мети, заради якої українці боролись та гинули на Євромайдані. Поєдності наша сила, разом ми переможемо. Слава Україні! Є прагнення за будь-яку ціну повернутися до влади і не шкодує на це ні грошей, ні сили. З екранів телевізорів та численних бікбордів вони розказують нам, як будуть жити воно. Тому вони проспіті країни часу, депутати Хмельницької міської ради закликають хмельничан відповідально поставитись до виборів президента України. Не прийти на вибори. Ще одного олігарха при владі країна не витримає. Час встановлювати справедливість. Слава Україні!